Я не почула. А, можна, спасибо. Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії я, Наталія Гейман, і зі мною в студії отець Сергій Нарольський, ректор Дніпропетровської духовної семінарії. І сьогодні ми говоримо про Різдво. Різдво, яке буквально вот-вот і увірветься в наші домівки. Різдво православне, Різдво нашого Бога Ісуса Христа. Доброго здоров'я! Доброго Слава здоров'я. Ісусу Христу! Слава навіки! Отець Сергій, закінчується Різдвяний піст. Ну, там, ще трохи і трохи. Які традиції у православних, можливо, яких з традицій ми ще не знаємо, можливо, які вже забулися. Тож, які традиції є у православних до Різдва? Слава Ісусу Христу! Найперше, хотів би привітати всіх нас, християн і православних християн, із наступаючим великим святом Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Вже традиційно ми перед різдвяними святами або перед великими шанованими святами говоримо про традиції. В чому полягає суть традиції? Я, напевно, би сказав би, що традиція – це допоміжна річ, яка надає характеру певного святкування. Але суть полягає в головному – в зустрічі Христа Спасителя, який народжується задля нашого спасіння. Коли мама каже до своїх дітей: «Ви мене любите?» Вони кажуть: «Ми, мамо, тебе любимо, то приїжджайте до мене в гості». І вони мають можливість приїхати в гості і не їдуть, але кажуть, що ми, мамо, дуже любимо. Оце так само, якщо ми просто шануємо традиції, які пов'язані з тим чи іншим святом, але не хочемо заглянути всередину, відчути себе в контексті цього свята. Тому от в контексті Різдва я побажав би, хотів би закликати і побажати, щоб кожен християнин побачив себе у світлі цієї події. Як можна себе побачити у світлі Різдва Христового? Зрозуміти, для чого Спаситель народився. Але він не народився для того, щоб ми святкували день Його народження, а для того, щоб кожного з нас зробити справжньою людиною, щоб ми були щасливі і унаслідували Царство Небесне, яке для нас приготоване. І для того, щоб людина краще відчувала ці святкові дні, ми колядуємо, прославляємо Христа. Тобто робимо це для того, щоб і наші діти відображали це в своїх головах, а потім, коли виростуть, вони розуміли, що так має бути. Ми ходимо один до одного в гості. Це, безперечно, святвечір, коли ми сідаємо вечором за спільний стіл, ще пісний, і хочемо бачити за цим столом всю нашу родину, наше сімейство, для того, щоб самими близькими, не мов би духовно, побачити оцю зірку, як колись побачили її волхви. Тобто все робимо для того, щоб в нас був правильний настрій. Адже з правильним настроєм тоді по-інакшому все сприймається. І, напевно, треба так зробити, щоб разом з традиціями, з духовним розумінням, треба так зробити, щоб Різдво не пройшло повз нас, а щоб ми були учасниками цього Різдва. Це і молитовно, і святково, і традиційно. Ну, це ніби така проєкція на минулі часи, так? Тобто, коли збирається вся родина за столом, ставляться пісні страви, і всі чекають народження Христа. Тобто, і так само і було так, да, по Біблії, да, що була вся родина, були волхви, були ці пастухи, так, які там, де Христос народився в Вифлеємі. Тобто це ніби єднання всіх. Я правильно розумію? Це свято, воно об'єднує всіх. Так, тобто, ну, якщо говорити про походження традиції, ми можемо це поєднувати із нашим минулим язичницьким, що також було характерно, що люди зустрічали нове сонце, день ставав довшим, ніч стала коротшим, сідали теж за святковий стіл, але християни наповнили це все правильним християнським святим змістом. І тому така традиція зустрічати Різдво характерна більш для нас. Якщо ми візьмемо інші православні церкви, в них може бути щось по-іншому. Але ми, це і є наша ідентичність. Нам не треба завжди дивитися, хто робить як. Нас повинні любити, сприймати,
поважати і рахуватися з нами, з такими, як ми є. А ми, в свою чергу, повинні і самі себе поважати, тобто шанувати наші традиції. Але ще раз хочу наголосити, що це має бути допоміжним в головному, щоб ми побачили себе у призмі цього Різдва. Оці 12 страв, які мають бути на столі або не мають бути на столі, якими вони мають бути, і що це за страви? Чи це все вигадано от? Я прихильник того, щоб ми не прив'язувалися до чисел, що має бути обов'язково 12 страв. Я прихильник внутрішнього переживання, коли ми збираємося за спільним столом напередодні Різдва. Це є момент зібратися, закулядувати і поговорити про добре. Не перемити комусь кістки, починаючи від політиків, закінчуючи сусідами, а говорити про речі духовні, про речі святі, про речі Божі. Ми рідко збираємося за сімейним столом для того, щоб так поговорити від душі і порадіти народженню Христа, заспівати колядок. Я більш звертав увагу на це, на атмосферу, яка панує за столом на святвечір. А страви, ну, в кожного можуть бути свої можливості. Є сім'ї, в яких можуть бути 12 страв, приготованих різних креветок. А хтось може дозволити собі лише там кашу і картоплю. Головне, щоб була атмосфера. Добре, ну зі стравами ми розібралися. Тут зрозуміло, не обов'язково ці 12 страв, це все таке. А якісь атрибути: ялинка, свічки, сіно під скатертиною, не знаю, там відганяння злих духів. Чи це знову ж таки все обростає якоюсь народними традиціями? Оце є те, що я говорю, це є пережитки нашого язичницького минулого. Тобто ці всі елементи, вони прийшли з язичницького минулого, коли поклонялися творінню, тобто природі, сіну, різним дідухам. І це все інтерпретували в різдвяну традицію. Тобто відношення до Різдва фактично ніякого немає. Це просто є традиція, яка вже з пережитком часів прижилася і залишилася і до цього святвечора, але до Різдва ніякого відношення вона не має. Тоді так, класичне церковне правильне Різдво. Як воно має виглядати? Що має передувати цьому? І як має відбуватися святкування по церковних традиціях? Особисто, як би я бачив, хотів би порадити, напередодні Різдвяного богослужіння вечором, 6-го числа, звершується в багатьох храмах, звершується всенічне бдіння. Характер цього богослужіння зобумовлений тим, що там читається дуже багато тропарів, стихир, які розкривають суть цього Різдва, духовного Різдва. Якщо людина має можливість піти відвідати оце вечірнє богослужіння, почути для свого розміркування оці натхненні, написані святими отцями слова, і потім сісти за стіл, все буде по-іншому. Тому що вирватися після того, як ти прибирав хату, гарно прибрав, накрив стіл, сів за стіл, і щоб ти відчув дух Різдва, такого не буде. Потрібно після прибирання, суть Різдва полягає не в прибиранні, після прибирання піти до храму, почути, що ми святкуємо. Потім сісти за стіл з настроєм, сімейно заколядувати і зранку піти до храму. А тоді можна піти до когось в гості. І далі колядувати, І далі правильно? колядувати. Тобто ділитися радістю. Радість має бути як вірус. Нам не треба тримати її в себе і нікому не дам, тому що я маю радість. Радістю треба ділитися. От коли грип, треба сидіти вдома, а коли тобі радість, то треба йти і ділитися цією радістю з іншими людьми. Коляда, що таке в контексті Різдва? Оце колядування. Ну не тільки ділитися радістю і гарно поспівати. Що це таке з точки зору церкви? Ми прославляємо Христа цікавим, зрозумілим і актуальним для суспільства методом. Тобто це проповідь, яка вийшла за межі храму. За радянський час ми привикли, що проповідують лише в храмі. Тобто священик – це церква, це кадило, кропило, і він дуже злий і нічим не задоволений. А коляда – це коли проповідь виходить за межі храму, коли ми проповідуємо про Христа,
флешмоб в торговому центрі, коли йдемо до кума чи до куми в гості, до знайомих, до родичів, тобто, або просто колядуємо з незнайомими людьми, проповідуємо про народження Христа, так це така проповідь через етнос. От що для церкви це є продовження служіння церковного поза межами храму. Не в контексті богослужіння, а в контексті такого народного етносу. Колядують виключно діти чи і дорослі так само? Дорослі. Це неправильно, коли думати, що колядують тільки діти, а для дорослих це соромно. Той, хто дорослим спробує заколядувати, вивчить декілька колядок, заколядує їх, він зрозуміє, що колядувати не тільки добре з християнсько-духовної точки зору, а з душевною особистою це приносить задоволення. Це дарує атмосферу і такий приємний настрій. Тому раджу спробувати. Говорять, що, знову ж таки, я хочу, щоб ви руйнували зараз всі міфи і стереотипи. Говорять, що колядувати мають виключно люди чоловічої статі. Тобто чоловіки або хлопці. А дівчатам, ну, типу, немає що там робити. Чи це так? До народження Ісуса Христа, під час Його проповіді, навіть декілька десятиліть після Воскресіння і Вознесіння Христа на небо, жінок не рахували як певного роду важливу ланку суспільства. В неї була своя місія домашня. Християнство відкрило жінку, показало жінку. І тому, чому жінка, якщо вона в церкві не може звершувати богослужіння, не може колядувати? Мені здається, що це навпаки. Коли вона в церкві просто стоїть і молиться, а поза церквою може прославляти Христа, може виконувати таку важливу місію, навпаки, треба казати, дівчата, колядуйте. Ми хочемо вас слухати. І дівчата можуть ходити, колядувати і робити все, абсолютно, що завгодно. Ви багато знаєте колядок? Ну, якщо рахувати, ну, 10, скажімо так, біля 10. Дивіться, колядки, ну, давайте я так зараз скажу, а ви скажете, чи я права, чи не права. Світські і церковні. Є такі поняття, чи це все одне і те саме? Колядки церковних, як таких, мені здається, взагалі немає. Це є відображення людського бачення Різдва Христового. Тобто це народна творчість, яка відбилася, знаєте, так віддзеркалилася від богослужіння, від церковної традиції, віддзеркалилася на культурі українського народу. Тому що коляда – це притаманна, це більш нам притаманна. Ніхто так не колядує. Вже від нас пробують брати, переінакшувати, надавати інші смислові значення і так далі. Ми є та нація, той народ, те культурне середовище, яке народило колядку, тобто прославлення Христа в піснеспівах поза церквою. Я рахую, що цим треба пишатися, цього треба притримуватися, і це треба популяризувати. Це не соромно. Ну, тим більше, деякі колядки українські, вони звучать і в американських різдвяних фільмах, перекладені на англійською мовою, і популяризуються отаким от чином. Тобто коляда – це якась безмежна, безкордонна, позакордонна, позакосмічна пісня. І я думаю, що вона має звучати по всьому світу. Абсолютно. Як ви думаєте. Можете, я вас зараз не буду змушувати співати колядку, але хоча б декілька рядків, так, щоб людей зарядити на цей позитив і дати їм можливість до свята підготуватися. Можна сказати, так? Можна, якщо хочете проспівайте, хочете сказати, скажіть. Ну, правду кажучи, співучим талантом я не цей, комусь підспівувати, да. Мені дуже подобаються слова одної колядки, починається, що на Різдво Христове ангел прилетів, він летів від Бога, радість нам приніс. Тому я хочу побажати, щоб наступаюче Різдво було не просто формальністю, яку ми мусимо пережити. От сьогодні Різдво, завтра Пасха, потім Новий рік і так далі. А щоб дійсно народження Христа Спасителя принесло в наші душі радість. Щоб ми побачили, що ми особливі, ми щасливі, в нас дуже багато різного роду перспектив і вмінь. І це все потрібно просто акумулювати і не лінитися.
Дякую вам дуже. Я сподіваюся, що до Різдва ви ще навчите багатьом колядкам і семінаристів, і ваших прихожан. Нашим телеглядачам я хочу побажати міцного здоров'я, веселих свят. Підготуйтеся до Різдва так, як потрібно. Вірите ви в Бога чи не вірите? Проповідуєте ви щось чи не проповідуєте? Головне, щоб ви проповідували любов один до одного і до цього світу. І тоді світ вам посміхнеться і, можливо, торкнеться вашого серця і вам захочеться заспівати колядок. Можливо, вам захочеться комусь посміхнутися і зробити добру справу. Не забувайте про те, що усе в ваших руках і в ваших серцях. Даруйте один одному любов, добро і світло. І слухайте, вивчайте колядки, бо насправді це дуже класно, коли ти знаєш не тільки «Добрий вечір тобі, пане господарю», а ще багато-багато інших колядок. Тому даруйте радість і світло, і веселих вам свят. З вами була Наталія Гейман, Сергій Нарольський, який нам майже проспівав колядку, та телеканал «Відкритий». Залишайтеся з нами, і усе буде добре. Дякую.